Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити смачне мохіто. Для початку ми беремо будь-який стакан або кружку. Беремо сироп мохіто і заливаємо трохи його. Додаємо трохи м'яти. Додаємо лимон, але в нас його немає, то додаємо малини. Додаємо саме напій мохіто. Додаємо трубочку і мішаємо. Ще треба льод, але ми його додамо потім. І насолоджуємось таким холодним і смачним мохіто. Ставте лайки і підписуйтесь.